Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про події четверга від наших журналістів дивіться далі у випуску. На Дніпропетровщині COVID-19 подолали ще 45 мешканців області. Натомість нових випадків за останню добу 89. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Інфекцію підтвердили у мешканців Дніпра, Павлограда, Кривого Рогу, Новомосковська, Тернівки, Кам'янського і Нікополя. Крім того, нові випадки COVID-19 зафіксували також в Апостолівському, Дніпровському, П'ятихатському, Синельниківському та Царичанському районах. В Україні приріст COVID-19 сповільнився. Кількість нових випадків зараження, а також кількість видужалих і померлих близькі до показників попереднього дня. В Україні протягом минулої доби виявили понад 2,5 тисячі випадків коронавірусу. УМОЗ наголошують, летальність від коронавірусу в країні одна з найнижчих у світі. Те, що стосується летальності, в нас в Україні на сьогоднішній день він складає 2,1%. Рахується ця летальність дуже просто, це звичайна пропорція, тобто є кількість, загальна кількість захворівших на COVID-19, є загальна кількість померлих від цієї хвороби, і відсоток цих померлих є летальністю. На сьогоднішній день це 2,1%. Хочу сказати, що ми знизили цю летальність на 30%. Якщо рівняти це з першими числами квітня. З початку навчального року через захворювання на коронавірус серед школярів 145 класів пішли на самоізоляцію, повідомляють у МОЗ. Зокрема, у школах Дніпра на сьогодні зареєстровано 11 випадків COVID-19. Понад 80 людей контактні і знаходяться на лікуванні або самоізоляції. Це учні та педагоги. В одній з шкіл Павлограда також зафіксований один випадок. Таку статистику оприлюднив головний санітарний лікар області Роман Чуб. В усіх закладах проведені необхідні заходи епідеміологічної безпеки, дезінфекція приміщень. В Україні продовжують готувати лікарні до другої хвилі епідемії коронавірусу, у тому числі облаштовувати койко-місця для пацієнтів із COVID-19. Також Кабінет міністрів збільшить доплати лікарям в середньому на 3 тисячі гривень на місяць. Про це заявив Денис Шмигаль на засіданні уряду. На підвищення зарплат медпрацівникам виділять майже 6 мільярдів гривень. Забезпечення наших лікарів. Найбільш актуальна тематика на сьогоднішній день залишається. Дякуємо їм за самовідданість. В понеділок на позачерговому засіданні ми зробили перші кроки, ухвалили рішення щодо підвищення виплат всім нашим медикам. На ці потреби буде спрямовано майже 6 мільярдів гривень. Безпосередньо лікарям середня доплата буде збільшена на 3,5 тисячі гривень. У Дніпрі на День міста частково перекриють рух транспорту. Відповідне розпорядження підписав міський голова Дніпра Борис Філатов. Зокрема, 12 вересня з 8 до півночі будуть перекриті Січеславська набережна від Державного цирку до Мерефа Херсонського мосту, вулиці Ливарна та Поля, узвіз Крутогірний, вулиця Павла Нірнберга від набережної. Крім того, о півдні і до завершення свята обмежать рух транспорту та пішоходів по центральному мосту напрямку Лівобережжя. Двосторонній рух переправою буде здійснюватися у напрямку правого берега. При цьому повністю рух перекриють з 20 до 22.30. Також буде обмежено рух плавзасобів в акваторії Дніпра. Прирівняли до пішоходів. Верховна Рада підтримала створення правил дорожнього руху для електротранспорту. Це стосується користувачів електроскутерів, сігвеїв, гіробордів, гіроскутерів. Їздити дозволено по велодоріжках або по краю проїжджої частини. За законом забороняється перевозити пасажирів, користуватися засобами зв'язку під час руху та керувати у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Серед інших правил – використання світловідбивних елементів на одязі та пересування з увімкненою фарою в темний час доби. За порушення ПДР на водія чекає покарання.
За нарушение правил дорожного движения предусмотрен штраф в размере 85 гривен. За нарушение правил состояния опьянения, мы с вами проговорили, это алкогольно-наркотическое, лекарственное, штраф в размере 136 гривен. За создание аварийной обстановки штраф предусмотрен в размере 170 гривен или же общественные работы от 20 до 40 часов. То есть, если это транспортное средство, даже не механическое, то лицо им управляющее является водителем транспортного средства. Если он является водителем транспортного средства, значит, он должен соблюдать правила дорожного движения. А чтобы соблюдать правила дорожного движения, их надо знать. Что мы можем требовать от ребенка в 7 лет, который управляет самокатом? Люди на продаж. Українці через довірливість та необачність потрапляють у рабство. За оцінками міжнародної організації з міграції, за роки незалежності України жертвами стали майже 300 тисяч людей. Серед видів рабства – трудове, сексуальне, наркокур'єрство, боргова кабала, примусовий шлюб. Людей б'ють, забирають документи і примушують безкоштовно працювати. Як уникнути неволі і куди звертатися по допомогу, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. 52-річна дніпрянка Олена серед тих, хто побував у рабстві. Каже, почалося все з оголошення на вуличному кіоску. У ньому пропонували роботу кур'єром в інтернет-магазині в Росії. Гроші обіцяли великі. Працювати до сусідньої країни поїхала разом з чоловіком та донькою. Коли з ними зустрілися, ми сказали, що ми подумаємо. Буквально ми зустрічалися з ними днем, а буквально вечором нам позвонили. И сказали, все, нужно срочно ехать, потому что вот освободилось место, если сейчас не поедем, то завтра уже будет поздно. 29 вересня 2015 року. Цей день Олена та її родина запам'ятають назавжди. На автовокзалі у Дніпрі роботодавець видав їм гроші на проїзд і вручив кожному по телефону. У російській столиці сім'я була разом лише два дні. Донька залишилася в Москві, чоловік поїхав до Липецька, а Олена до Рязани. Когда я приехала в Рязань, мне пришло сообщение, куда мне пойти и забрать товар. В этом сообщении было написано адрес, железная дорога, трансформаторная будка, под будкой черная куртка и пакет. Я сразу звоню мужу, говорю, мы куда-то вляпались. Зрозумівши, що працюватимуть не в інтернет-магазині, а наркокур'єрами, вирішили бігти. Проте чоловік і донька перестали відповідати на дзвінки. На той час їх вже заарештували. Їх арестували, одразу їх страшно збили. Потім їх показували по телевізору там в Росії, що от українці приїжджають, травлять Росію. Потім їх осудили, дочері дали 5,5 років, мужу дали 7,5. Жінці чудом вдалося втекти в Україну. Аби допомогти людям, які постраждали від торгівлі людьми, на Дніпропетровщині створили інтерактивну мапу. На ній дані про всі центри соціальних служб та райдержадміністрації в регіоні. Це осередки, де постраждалі зможуть отримувати потрібну допомогу. Саме для цього була створена така карта, для того, щоб полегшити людям, які потрапили у таку ситуацію, щоб вони мали можливість звернутися телефони, адреси, посади, найменування установ та закладів та посадових осіб для того, щоб вони мали можливість отримати допомогу. Постраждалим від рабства допомагають оформити відповідний статус. Це необхідно для отримання разової матеріальної допомоги від держави – від понад 5 тисяч гривень до майже 7 тисяч. У центрах соцзахисту надають юридичну і психологічну підтримку, допомагають відновити документи, працевлаштуватися. Голубим кольором, блакитним кольором – це зазначені кількість прив'язки до населених пунктів таких закладів. От бачите, двоєчка. Якщо на неї зайти, то ви побачите капельки оранжевого кольору та зеленого. Позначка тут над картою зазначена, що оранжевим кольором зазначені установи місцевих державних адміністрацій, які надають допомогу в організації встановлення процедури статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Наразі в Олени нове життя. У Дніпрі вона працює швачкою на виробництві. Влітку із в'язниці вийшла її донька, а чоловік звільниться тільки наприкінці 2021-го. Жінка шкодує про минуле, а її душа кричить «Люди, не припускайтесь моїх помилок». В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
зрозуміють, незважаючи ні на що. Мешканці Кам'янського, які мають вади слуху, тепер спілкуватимуться з медиками та соцпрацівниками за допомогою спеціального програмного забезпечення. Його встановили на планшетах. Таким чином, працівники медзакладів та терцентрів соцзахисту цілодобово матимуть доступ до перекладачів мови жестів, а значить, зможуть зрозуміти відвідувачів з вадами слуху. Більше про це у наступному сюжеті. Ключ до безбар'єрного спілкування – планшету, який завантажено спеціальне програмне забезпечення. Розробка належить Віталію Потапчуку. Він не з чуток знає про перепони, що виникають у тих, хто погано чує. Утім, тепер жодних перешкод. Перекладачі мови жестів на зв'язку цілодобово. Ми жест, говоримо жестом і перекладаємо словесно. Олександр Рудик щозміни перекладає мовою жестів більш ніж півсотні діалогів. Досвід такого спілкування, каже, колосальний. Його батьки не чули. Спочатку він навчився розуміти їх, а потім у школі для дітей з порушенням слуху ділився досвідом з малечою. Тепер же щодня на зв'язку з усіма, хто потребує допомоги у спілкуванні. Я вже працюю більше року, різні запитання, тобто не чуючих турбує, ми хто їм допомагаємо. Це може бути прихід до лікаря. Ну і різноманітні проблеми, якісь в домі з побутом, там щось зламалось, можливо, чи навіть ну прості такі, як наприклад, хтось на телефон до них дзвонить, вони не можуть відповісти. Вони дзвонять до нас, ми дзвонимо на цей номер і запитуємо, що ви хотіли. Аби життя мешканців Кам'янського було безбар'єрним, міський голова Андрій Білоусов підписав меморандум про взаємодію з громадським рухом «Соціальна єдність». Ті передали місту планшети та програмне забезпечення. Частково це профінансували міським коштом. Перший комплект гаджетів вже працює у соціальних центрах та медустановах Кам'янського. Утім, кажуть, це тільки початок співпраці. Меморандум – це намного шире. Це допомога міжнародних партнерів, міжнародних донорів. І як ми зараз почали наш проєкт, именно крина без барьерів для нечуючих, эти же нозологи будут расширяться. То есть есть проблематика людей с нарушением зрения, есть проблематика людей с опорно-двигательной системой. У Кам'янському мешкає понад 400 людей, які мають повну або часткову втрату слуху. У місті, кажуть фахівці, працює програма, за допомогою якої ці люди можуть встановити слуховий апарат. Однак є певна кількість мешканців, які це не можуть зробити. Для них нове програмне забезпечення, кажуть, буде незамінним. Раніше вони спілкувалися з представниками міських служб письмово. Тепер процес спростили. В реєстратурах центрах первинної медико-санітарної допомоги буде планшети, і пацієнт, звернувшись до реєстратури, зможе отримати необхідну консультацію та лікування. Ми дуже вдячні. Це дійсно дуже вагомий вклад в розвиток соціальної допомоги, соціальної політики, адже є це соціальна послуга, яка надасть нам можливість з більшим об'ємом надавати послуги нашим громадянам, тим самим надати їм допомогу в супровіді в лікарню, в магазини і до державних установ. Голова Кам'янського товариства глухих Ігор Ревенко демонструє схоже програмне забезпечення, яким користується у смартфоні. Каже, воно доступно усім мешканцям міста, які мають вади слуху. Утім, якщо схожі програми та обладнання для вільного спілкування матимуть ще й міські комунальні служби, це стане значним кроком до безбар'єрного спілкування. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Нові враження. У Лондоні відкрили найекстремальніший готель у світі. У ньому всього один номер, розташований на висоті 70 метрів від землі. Це намет, закріплений на опорних стійках. Створила його у традиції стейкейшн компанія Jeep. Новинка знаходиться на півострові Гринвіч. Постояльцям готелю доступний цілодобовий консьєрж-сервіс, два теплі спальні мішки і захисний чохол від дощу. Бажаю вам побільше приємних вражень у житті та гарних емоцій. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим. На все добре!